Миколаєвець Дмитро Єльцов розповідає, два тижні тому побачив на дверях свого під'їзду оголошення від Миколаївводоканалу з рекомендацією повірити лічильники. Термін повірки його приладів минув ще в серпні. Але що мене здивувало, що жодного номеру телефону, жодного імейлу, жодного вебсайту, тобто міськводоканал і все. 4 роки тому я ставив нові лічильники, бо старим був там десь років 10, і за ці 10 років ніхто не звертався, що у вас лічильники, вже вичерпано термін. Каже, сам працює інженером в одному з комунальних підприємств, тому ознайомлювався з нормативною базою для роботи. Згадує постанову 412 Кабінету міністрів України. На час дії воєнного стану та 3 місяці після його закінчення повірка лічильників не потрібна. І за це вам нічого не буде, якщо ви не зробите її. Я вважаю, що усі лічильники потрібно повіряти та заміняти, якщо потрібно, після того, як нам дадуть кращу, найкращу, нормальну, хорошу воду. Для користувачів, у яких термін повірки лічильників закінчився після початку повномасштабної війни, дані повідомлення мають не обов'язковий, а рекомендаційний характер, підтверджує начальниця абонентського відділу Миколаївводоканалу Наталя Боровик. Відтак до них санкції не застосовуватимуться. Але відповідно до закону про комерційний облік, всі лічильники мають проходити повірку кожні 4 роки. Але слід зауважити, що прилади обліку можуть нести похибку показників, що може призвести до збільшення оплати за послуги. Тому ми рекомендуємо вчасно повіряти лічильники для уникнення невірних нарахувань. Звертатися, каже, люди мають напряму до сертифікованих компаній, зокрема до регіонального центру стандартизації, метрології та сертифікації. Процедура повірки лічильників води складається з декількох етапів. На першому етапі проводиться перевірка лічильника на герметичність, на другому етапі проводиться метрологічні випробування, і на останньому етапі визначається придатність лічильника води і оформлення результатів. Є 2 варіанти повірки побутових лічильників – з демонтажем та без нього. Коли проводиться демонтаж лічильника 221.70 з ПДВ, вартість повірки без демонтажа лічильника води 346 гривень з ПДВ. Замовник звертається до ДП «Миколаїв стандарт метрології», надається заявка на проведення повірки. Після цього виписується договір, рахунок, акти виконаних робіт. Сплачується ця послуга, після проводиться безпосереднє випробування і надається результат або свідоцтво, або довідка про непридатність. За день щодо повірки в середньому звертається по 30-40 людей, каже Володурін. Назарій Романяк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.